Перші вікна цього дня. Вітаю вас. Під Києвом впав військовий гвинтокрил Мі-24. Одна людина загинула, є постраждалі. Сталося це біля 2-ї години дня у Васильківському районі. На місці події перебуває наш кореспондент Борис Сачалко. Борисе, то що сталося? Чому впав гелікоптер і що тобі вдалося дізнатися? Добрий вечір, Віта. Оскільки трагедія сталася буквально кілька годин тому, зараз абсолютно ніхто не розголошує якоїсь конкретної інформації, тому журналістам доводиться більше здогадуватися, ніж оперувати реальними фактами. Наразі точно відомо, що летіло 2 військових гвинтокрила. Це були Мі-24. Один кермувала членами екіпажу. Членами екіпажу цих гвинтокрилів були учасники раніше антитерористичної операції. Під час польоту один із гвинтокрилів раптово пішов донизу і верхньою великою лопастю задів поле, власне, от на якому зараз ми знаходимося. І потім протягом кількох десятків метрів після зіткнення з землею гвинтокрил ще перевертався просто по полю. Внаслідок цієї страшної трагедії вижити вдалося далеко не всім членам екіпажу. Один член екіпажу загинув, ще 2 наразі доправили в різні лікарні Києва і Київщини. Далі прошу послухати пряму мову. Вертольот летів, клюнув носом і пішов до землі. Пілоти були дуже досвідчені, практично на рівні 2-го класу, тобто достатня кількість нальоту була у командира екіпажу, тому сказати, щоб допустив на чистому полі якусь помилку, це важко. Члени екіпажу 2-го гелікоптера, який летів, також абсолютно не постраждали. Зараз всі вони знаходяться тут на полі, щоправда, жодних коментарів поки не дають. Власне, зараз тут чекають представники військової прокуратури, аби зрозуміти, що робити далі. Зараз тут якраз оглядають дуже ретельно місце трагедії. Вся детальніша інформація вже буде, я сподіваюся, буде о 22-й годині. Я продовжую слідкувати тут за цією трагедією. Зараз, Віто, тобі слово. Борисе, дякую. Чекаємо від тебе новини. Це був Борис Сачалко з останньою інформацією про падіння Мі-24 неподалік Києва. Авіатроща в французьких Альпах. 144 пасажири і 6 членів екіпажу з іспанської Барселони не долетіли до німецького Дюссельдорфа. На півшляху літак зник з радарів. Пілот встиг подати сигнал біди, але на порятунок часу вже не було. Повітряне судно за лічені хвилини втратило висоту і розбилося об схил гори. Лайнер А-320 належав німецькому ловкостові German Wings. Це дочірня компанія Люфтганзи. Мені дуже прикро повідомити, що літак, котрий здійснював рейс Барселона-Дюссельдорф, розбився. На даний момент важко сказати, чи вдалося комусь вижити. За попередніми даними, в салоні були громадяни Іспанії та Німеччини, серед яких 16 школярів і 2 немовлят. Літак зазнав трощі у складнодоступній гірській місцевості. Аби дістатися того місця, рятувальникам знадобилося кілька годин. Ми маємо з'ясувати усі деталі цієї трагедії. Це трапилося у місцевості, куди майже немає доступу. Ми навіть не знаємо, чи внаслідок падіння постраждав ще хтось на землі. Незабаром ми дізнаємося більше деталей. Версію теракту та поганих погодних умов експерти поки відкидають. Найімовірніше, причиною катастрофи стали технічні негаразди. На місці аварії працюватимуть експерти одразу 3 країн – Німеччини, Франції та Іспанії. Нову конституцію має схвалити народ. Прем'єр Арсеній Яценюк за ухвалення положення нової конституції на референдумі. Країні потрібна нова конституція. Вважаю, що основні положення української конституції повинні бути затверджені на всеукраїнському референдумі. За його словами, зміни до основного закону за найкоротший час визначить президент, парламент і уряд разом із українським народом. Передбачають як додаткові повноваження, так і додаткову відповідальність регіонів, визначать прозору судову і прокурорську системи і систему органів боротьби з корупцією. Треба проводити круглі столи, треба розмовляти з людьми, треба доводити позицію і чути позицію людей. Так як ми разом будуємо нашу українську хату. І в цієї хати є статут, який називається «Конституція України». Американський конгрес за постачання Україні летальної зброї. Конгресмени ухвалили відповідну резолюцію переважною більшістю голосів. За проголосували 348, проти 48. Документ оприлюднив офіційний сайт американського конгресу. Тепер справа лише за Бараком Обамою. Утім, із рекомендацією конгресу він може і не погодитись. Утім, Держдуму Росії ця резолюція вже не на жарт сполошила. Рішення американського конгресу російські депутати називають провокацією і погрожують, щойно США почнуть постачати зброю, вони знову дозволять Путінові ввести військо в Україну.
Через війну на Донбасі загинуло вже понад 6 тисяч людей, понад 15 тисяч зазнало поранень. Це свіжі дані Організації Об'єднаних Націй. Утім, там припускають, реальна кількість загиблих і скалічених значно вища. Тим часом ворожих пострілів цієї доби на сході поменшало, але становище загалом напружене. Атакувати терористи не припиняють. Майже маємо живий зв'язок зі сходу. З нами Ігор Левинок. Ігоре, то як минула ця доба на сході і чи справді інтенсивність обстрілів упала? Вітаю, Віто. І цієї доби, на жаль, мир на сході України не запанував, хоча наші військові все ж справді зафіксували зменшення кількості обстрілів. Але, на жаль, ця доба не минула без втрат. Один боєць загинув, а ще восьмеро поранених. Традиційно бойовики завдавали ударів на Маріупольському напрямку зі стрілецької зброї та гранатометів, відкривали вогонь по українським позиціям у Широкиному, а під Артемівськом бандформування з кулеметів обстрілювали селище Ленінське. Загалом упродовж ночі терористи 6 разів порушували перемир'я. Протягом ночі з 23 на 24 березня в зоні АТО обстрілів українських позицій було менше, ніж зазвичай. Водночас на Донецькому напрямку бойовики і надалі не припиняють вогневий натиск. Так, з 21.35 і понад годину ворог бив зі 120-мм мінометів по Пісках, а в 22.00 по Авдіївці. Також ці населені пункти за ніч обстріляли зі стрілецької зброї гранатометів. І от щодо Авдіївки, цей населений пункт зазнає регулярних обстрілів. Цікаво, що терористи відкривають вогонь здебільшого затемна, а міжнародні спостерігачі, представники ОБСЄ, навідуються до цього містечка лише вдень. Тож, за словами тутешнього командира батальйону Збройних сил України, фіксувати, як бойовики і далі зухвало порушують мінські домовленості, у цьому населеному пункті насправді нікому. С 15 числа практически не было ни одного дня, чтобы не велся огонь с той стороны в нашем направлении. Значит, не стесняются применять артиллерию по опорным пунктам, также по населенному пункту Авдіївка. Чимало містян покинуло Авдіївку. Головне – її околиці, де найбільші руйнування. Бійці кажуть, попри те, що місцеві і бачать, і розуміють, хто насправді їх обстрілює, все одно часто винуватять українську сторону. Такого, как там винить, что-то такое, такое тоже бывает, но изначально они же понимают, кто откуда по ним стреляет. До вашої уваги вражаючі кадри Докучаївська з висоти пташиного лету. Місто, яке розташоване між Донецьком та Волновахою. Відео зафільмували російські телевізійники за допомогою безпілотника. Масштабні руйнування, і варто зауважити, що місто фактично безлюдне. Ні автівок на дорогах, ні людей на вулицях. Лише один чоловік, який розбирає завали вщент зруйнованої квартири. Ну, а мої колеги сьогодні щойно от буквально повернулися з окупованого Дебальцевого, міста, за яке ще місяць тому точилися запеклі бої, і з якого українська армія змушена була відступити. Три чверті Дебальцевого – це руїни. Там не працюють дитячі садки, школи і лікарні. Не вистачає дитячого харчування, ані медикаментів. Працюють лише кілька магазинів, але продуктів там майже немає. Як живе місто, котре залишилося без України, бачила Олена Шевчук. Дебальцеве – місто, назву якого тепер знає чи не весь світ. Ми вперше приїхали сюди після так званого Дебальцівського казана – на територію, яка вже не підконтрольна Україні. Ущент – зруйновані школи, дитсадки й будинки. Унівець – понівечені залізниці й мости. З такої погоди здається, що місто геть порожнє, і тут не залишилося жодної людини. Та здавалось, порожні будинки миттю оживають, чи не там чують, ідуть машини з гуманітаркою. Молодець, держиш? Нас четверо. У нас папа і мама, і бабушка. Води нету ще. Нічого нету. Ходім, беремо там, до колодця. Ось це найнеобхідніше нині в Дебальцевому запасі – дрова, просто в під'їзді. Здебільшого двері і вікна зі зруйнованих будівель. Зараз на вулиці дощ, тут людей майже немає, але ось стандартна картина в Дебальцево. Люди просто неба готують собі їжу, бо ані світла, ані води вдома немає. А ось цим дебальцівцям нині пощастило більше, кажуть, один із найщасливіших днів у їхньому житті.
Речі, які для мирних міст, буденність тут справжнє диво. Ну, мені сьогодні нам дали світ сьогодні, от. Так ми щасливі. Це така радість у нас. Тепер мріють, щоб світло дали і в школі. Дівчата вже 4 місяці не ходять навчатися. Говорять, що будемо дистанційно вчитися поки. Ця жінка теж мріє відвести свою онуку на науку, але дитина відмовляється виходити на вулицю. Психіка нарушена у дитини. Вона не дура, ні, вона умічка, все, вона, ми всі займалися тут, вот, і азбука, і все, хоч і 3,5 годика, але у них ігри не дитячі. Розмір! Смотри, розстріляють, ложись на пол. Уже 8 місяців усі ці люди живуть у підвалі. Це одне з найбільших бомбосховищ Дебальцевого. Наразі тут перебуває близько 200 людей. Люди бояться йти додому, а деякому просто вже нема куди повертатися. Ось подивіться, це стандартна кімната, тут живе одночасно 5 людей. Просто на стільчики люди кладуть отакий картон, дошки і тут сплять. Майже всі, з ким нам удалося поспілкуватися, розповідають однакові історії. Танки ваші їздили, спеціально розстрілювали, з танків по домам стріляли, огнестрільними снарядами, весь город, вся країна горіла. А ви прямо бачили, як вони їздили, розстрілювали своїми глазами? Ні, я це не бачила, але це всі говорили. Підтримка самопроголошеної влади в місті фактично тотальна, але українських бійців згадують із теплом. Сюди гуманітарку привозив. На діти вижили благодаря этому Максиму. Я не знаю його фамілію, я йому в ноги кланяюсь. Да, він український, він офіцер, але як чоловік він нам допомог здесь і з лікарствами, і з продуктами. От був комендант. Я просто йому кланяюсь як мать в ноги. З Донеччини Олена Шевчук, Роман Крюков, Роман Волонець, програма «Вікна», СТБ. Він втік з Росії, аби захищати Україну. Вікна вже розповідали вражальну історію 20-річного московського кадета. Ще в січні В'ячеслав Донгузов подолав відстань кількасот кілометрів до українського кордону. Тікав хлопець від знущань однокурсників. Не раз його бито за українське коріння. За місяць нового життя на Сумщині хлопець знайшов багато друзів і навіть нове кохання. Встиг пройти військовий вишкіл і тепер вирушає до Маріуполя боронити Україну. На війну кадета проводжала Ганна Валевська. Славка Вікна зустріли на залізничному вокзалі. Уже завтра він буде на передовій біля Маріуполя. У хлопця навіть позивний уже є – кадет. Це єдине, що лишилося на згадку про навчання у московському кадетському корпусі. Останній місяць юнак мешкав в Україні. Тут знайшов чимало друзів і навіть нове кохання. Московська подруга Аля каже, його покинула, бо для неї він раптом став терористом. Нове захоплення Славка – Ліля з Харкова. 19 років, учиться студентка. Одновременно волонтерство. А как вы с ней познакомились? Вконтакте. Ну и так вживую, когда приехал в Харьков первый раз на Южный порт. А твоя московская девушка? Да она мне бросила за терроризм. Я же террорист в России. Із Росії юнак утік у лютому, не витримав знущань одногрупників. Хлопця цькували і били лише за те, що має українське коріння, не соромився цього і відверто засуджував агресію Федерації. То, що українець, кожен день почти драка грюже. З кімнати навіть страшно було порою виходити. Всі два курси я, можна сказати, літаю туди-сюди. То больничка, то медпункт. Коли знущання стали зовсім нестерпними, Славко вирішив поїхати в Україну і попроситися в українське військо. Діставався з Сум пішки та автостопом. Відстань на сотні кілометрів здолав за 2 дні. На Сумщині його перехопив патруль прикордонників. Розпитали, відігріли, нагодували. Українці більше добра зробили, ніж Росія. От нас тут, наприклад, пограничники прилетіли, кормили. Ну, я спрашував, не ходив і все. А у нас би там, якщо неправильно щось сказав би, точно ушатали би вже. Зараз із Росією, каже Славко, його пов'язують лише батьки. Та й ті через цькування спецслужб ось-ось переїдуть до України. Уже навіть продали будинок і спакували речі. Преслідувати почали. Хто? Да всі, кому не лінь. Баба з табельним оружием ходив. Погрожали, то, що я предатель родини, все таке. На передову Славко вирушає з товаришем із позивним «Капрал» у звичайному житті, 21-річний кухар-кондитер Юрій. Місцевий, із Сумщини. Удало вправляється не лише з каструлями, а й зі зброєю. У військоматі хлопця забракували, тож пішов до лав добровільців. Я хочу захищати свою родину. Я не хочу, щоб сепари зайшли ко мені вдома. Я не знаю, що вони зроблять з моєю матір'ю. Да? Лучше я там їх придушу, чим вони сюди прийдуть, і я тут буду не знати, що робити.
Зі Славком потоваришували ще в навчалці біля Маріуполя. Тепер не розлий вода. Я думаю, що його треба ще підучити. У нього багато хоробрості, він хоче вже їхати на передову і воювати. І воювати за нашу країну. Хлопці ще не знають, що на них чекає там, на передовій, але точно знають, що обов'язково повернуться, бо багато чого ще не встигли зробити. Отримати громадянство при тому пути по контракту. Мені вже предложили, ну, предложення є по громадянська. Де задержали, та в Краснополі, туди і зовут. Роздуми про майбутнє перериває провідниця. Потяг вирушить за лічені хвилини. Потяг рушає, а на пероні залишаються ті, хто прийшов віддати шану новобранцеві та побажати перемоги. Ми узнали, що сьогодні вони відправляються туди, де стріляють, а діточки намалювали малюночки, і ми принесли їм віддати. Щоб вони славно билися та не ніколи не програвали, і щоб вони перемогли. Ганна Валевська, Микола Николаєнко, програма «Вікна», СТБ. Мати Надії Савченко прохає посприяти у звільненні її доньки Ангелу Меркель. Українка нині в Берліні разом із молодшою донькою Вірою. Мати і сестра авіаторки зустрічаються з німецькими дипломатами, членами Бундестагу і представниками канцелярії. 77-річна Марія Савченко каже, приїхала до Німеччини з надією, що впливові німецькі політики посприяють звільненню її Надії. Приїхали з великою надією. І якби допомогли чим скоріше, щоб моя дитина була на волі, так як вона безневинно там сидить у російській тюрмі. Працівники Федеральної канцелярії Німеччини запевнили, Ангела Меркель зробить усе можливе, аби Надію Савченко звільнили з російського полону. Крок на випередження. Анджеліна Джолі вирізала здорові органи, аби не захворіти на рак. На сторінках американської преси акторка повідомила про нову операцію. Два роки тому Джолі видалила молочні залози, а тепер яєчники і маткові труби. Після генетичного тесту лікарі їй діагностували високий ризик нездужання на рак. Це не така складна операція, ніж мастектомія, але її наслідки тяжчі. Жінка опиняється у вимушеній менопаузі. Я готувалася до операції фізично та емоційно. Я все обговорювала з лікарями. Я твердила собі: будь спокійною, залишайся сильною. Мені дуже хочеться бачити, як ростуть мої діти та зустріти своїх онуків. Акторці нині 39, від раку яєчників померла її мама, від раку молочної залози її тітка. За оцінками медиків, у Джолі було 87% ризику розвитку раку грудей і 50% раку яєчників. Тому вони порадили їй зробити операції. Після таких хірургічних втручань Джолі тепер доведеться постійно проходити курси гормональної терапії. Я шукатиму природних способів зміцнити свою імунну систему. Я відчуваю себе жіночною і упевненою у виборі, котрий я роблю для себе та своєї родини. Я знаю, що моїм дітям не доведеться говорити: моя мама померла від раку яєчників. Такі превентивні операції не застраховують від раку. Хвороба може уразити будь-який інший орган. Джолі це добре розуміє, утім, готова хапатися і за такий малий шанс, аби не повторити долі своєї матері. Сльозогінними балончиками, кулаками і зброєю. Так, в Одесі активісти перешкоджають незаконні забудові в парковій зоні міста. Це активісти самооборони. Вони тут на прохання місцевих. Ми ніколи за деньги не працюємо. Раз ми прийшли, значить, це проблема закону. Ось цю ділянку в центрі парку відпочинку приватизували кілька місяців тому. Невдовзі тут з'явився паркан, а за ним і будівельна техніка. Обурені мешканці зажадали пояснень від міськради, а згодом від суду. Чи законно відчужено землю, судового вердикту ще немає, але забудова вже розпочалася. Протистояння активістів з охоронцями ділянки розпочалося з кулачних боїв. Далі пішли битки, навіть травматична зброя. Під час бійки ушкоджень зазнали як представники охоронної фірми, так і громадські активісти. Наслідок зустрічі – розбиті голови і зламані пальці. Паркана на ділянці тепер немає, як немає і вагончика для охорони. Його спалили. Більше про конфлікт дивіться вже у вікнах о 22-й.
переполох у Лондоні. В самому центрі британської столиці неподалік Тауерського мосту знайшли 500-кілограмову бомбу часів Другої світової. Через загрозу вибуху поліція одразу евакуювала приблизно 1000 мешканців навколишніх будинків і зачинила всі сусідні школи. Увесь цей центр міста перекрито, доступ до Тауерського мосту заборонено. Всі ці заходи вже спричинили неабиякий хаос на дорогах і паніку серед громадян. На бомбу випадково натрапили будівельники, коли копали яму. Тепер на місці знахідки працюють сапери, але навряд чи бомбу вдасться швидко знешкодити. Тож ще кілька день центр Лондона може залишитися повністю перекритим. На українцях наживаються гравці продуктового ринку, а ціни на харчі мали бути нижчими, так як кажуть в антимонопольному комітеті. Там уже почали перевірки торгувальних мереж, постачальників і виробників продуктів. А поки українці ще їдять на їжі і придивляються, де дешевше – на базарі чи супермаркеті. Перевіряв її Артем Сорокин. Вона приходить до нього лише раз на місяць. Маленька, втім, така жадана. Стипендія 720 гривень взагалі. Сьогодні прийшла? Так, сьогодні прийшла в день, от зараз будемо знімати. Цього тижня в студента Дениса щодень то свято. Сьогодні стипендія, завтра день народження. Розміняє третій десяток. 700 гривень. Затариться, так сказати, на міні-гулянку можна. До святкового столу Денис готуватиме свою фірмову страву – рис із куркою та городиною. Продукти закуповує на базарі, каже, після останнього стрибка цін до супермаркетів ні ногою. Перше в переліку – м'ясо. Курки, я думаю, це більш економний варіант, більш простяцький наш студентський. Гамілок може вас взяти. Курячі. Гамілочки свіжі, хороші в нас. У наметі пані Валентини свіже все – і м'ясо, і ціни. Від щоденного малювання та затирання, каже, на цінниках скоро дірки будуть. Да, ну малюємо, звісно, перемалюємо. То в нас на гривничку раз, там ще на гривничку, ну так, така ціна зробилася вже. Щодня по гривні, і так, від 37 за кілограм філе, таку ціну продавчиня правила ще місяць тому, пані Валентина хоче вже 57. Міша, як купляє курочку дорожчу. От він мусить піднімати ціну. Після м'яса йдемо до риби. Тутешні продавці зізнаються, аби не зазнати стресу, до них ліпше взагалі не підходити. Якщо м'ясо здорожчало на третину, звичайний оселедець стрибнув удвічі. Посмотрите на ціни. Ментай теж ніколи не стоїв. Ні 73 гривні, ні 70. Ні на татені, ні 60, ні скумбрія 84, це до копійки. Та 60 для оселедця не край. Насправді ринок – це не найгірший варіант. Зазвичай на ті ж самі продукти супермаркети ставлять ціну у півтора, а то й у два рази вище. Зараз ми спробуємо перевірити ціни на ті продукти, які купували з Денисом у звичайному супермаркеті. Поруч із дрібним оселецем за 82 гривні, великий – майже за 90. А гумілки, які Денис купив за 30 на базарі, тут без гривні 40. Загалом знайти в супермаркеті або на базарі те, що не здорожчало, нам не вдається. Люди приходять по харчі, а ходять, як у музеї, з порожніми плунками. Щось робіть, хлопці, ціни. І та сама гречка. Я ж її не купляю, бо вона дорога. Той рис теж я не купляю. От, подивилася, кукурудзяна крупа, щось 800 грам 7 рублів. Я купила кукурудзяні крупи, наварила каші. Гречані крупи 20, рис 30, соняшникова олія 33, тепличні українські огірки та помідори понад півсотні за кілограм. Чому так дорого, продавчині кажуть різне. Здебільшого кивають на долар. Але яким боком до нього товари українського виробництва, пояснити не можуть. Та ще подумають, чому я не буду подумати. Суб'єкти, які працюють на одному ринку, домовляються між собою, ставлять постійно вищі ціни, немає іншого вибору, ніж купувати продукцію за такими цінами. Антиконкурентна боротьба, а простіше – змова великих гравців. Саме так антимонопольний комітет називає те, що коїться нині на ринкові продуктів. Кажуть, насправді це наживання на українцях. Перевірки вже розпочали. Справи проти таких суб'єктів господарювання будуть відкриті негайно. І хочу зазначити, що штрафні санкції, які ми можемо накласти, це 10% від доходу виручки суб'єкта за минулий рік. А ось у ринкових експертів своя думка. Кажуть, винні у всьому не продуктові магнати, а самі українці. Ціни на цю продукцію підняли самі люди. Коли вони побігли в 20-х числах лютого, якраз на цих панічних ажіотажних настроях, і почали змітати все з полиць,
деякі товаровиробники, деякі постачальники, в деяких випадках торгівельні мережі, вони протягом доби піднімали ціни, можливо, навіть вдвічі. Утім, експерти заспокоюють. Щойно паніка вгамується і попит спаде, середня ціна на харчі повільно, але падатиме. Для стабілізації, кажуть, потрібно десь півроку. І простим людям радять стиснути щелепи та перечекати. Виходить 100, 200, 50. Ну, то да. З копійками гривень. Денис, а як далі на 250 гривень місяць фактично прожити? Ну, правда. Не знаю, як завжди. Якось так воно виходило, розтягували, економили, не знаю, затарювались мівіною. От, і якось виживали. Це все, що залишилося від Денисової стипендії. 200 підуть за гуртожиток. У кишені до наступної стипендії залишається півсотні. Але, послухавши експертів, хлопець сподівається, що усміхнена пані Валентина нарешті почне перемальовувати цінники у бік зменшення. Артем Сорокін, Євген Ткаченко, програма «Вікна», СТБ. Нові тарифи для українців вже готує «Укрзалізниця». В середньому квитки на потяг мають здорожчати на 21%, вантажні перевезення – на 25%. Такі ціни наздоженуть пасажирів орієнтовно в травні. Залізничники виправдовуються, ледве зводять кінці з кінцями, тож єдиного виходу, ніж знову підняти ціни, не бачать. Резко возросли ціни производительної промисловної продукції, в тому числі, як одне з таких головних у нас, в принципі, затрат, это связано с приобретением топлива и электроэнергии. У нас ожидается убытки в пассажирских перевозках более 10 миллиардов гривен. Після заяви залізничників на сполох забили промисловці, бо це вже третє підвищення тарифів на вантажні перевезення від серпня минулого року. Кажуть, таким темпом промисловості в Україні не лишиться взагалі. Промисловці кажуть, вже несуть мільярдні збитки. До того ж, здорожчання перевезень означатиме нове підвищення цін для споживачів. Окрім того, що є значне падіння промислового виробництва, ті підприємства, які ще намагаються працювати, вони працюють або у збиток, або з мінімальною рентабельністю. Підвищення 25% черговий раз транспортних тарифів призведе до нерентабельної роботи значної кількості підприємств. Під час круглого столу із залізничниками промисловці підписали колективного листа до Арсенія Яценюка із вимогою зупинити, на їхню думку, необґрунтоване накручування тарифів. Державним підприємством державну охорону в МВС хочуть прибрати приватних охоронців із компаній, які повністю або частково належать державі. Міністр Арсен Аваков прогнозує, що держпідприємства пильнуватиме винятково Державна служба охорони. Мовляв, це питання невдовзі розглядатимуть у Кабміні. Загалом в МВС серйозно взялися до приватних охоронних компаній, низку з них наразі перевіряють. Деякі фірми вже є за що карати, але кого саме, Аваков не поточнив, лише натякнув, де ті провинилися. Ці компанії будуть лишені ліцензій на охоронній службі. В тому числі і в результаті тих, скажімо, недорозумінь і зіткнень, які мали місце під офісами Транснафти, Укрнафти і в ряді міст по території Дніпропетровської і Донецької областей. Нагадаю, минулого тижня наглядова рада державної компанії «Укртранснафти» змінила керівництво, але охоронці підприємства перешкоджали новопризначеним менеджерам потрапити на роботу. А в неділю офіс «Укрнафти», більшість якої акції, якої належить державі, заблокували озброєні люди. Пізніше керівництво компанії заявило, що це приватні охоронці. За словами фахівців і нардепів, в обох цих державних підприємствах присутні приватні інтереси олігарха Ігоря Коломойська, що їх той заповзято захищає від держави. Без роботи в Новій Каховці можуть лишитися 200 людей. Роботу одного з найбільших виробників будівельних матеріалів в Україні заблоковано. Власники підприємства кажуть, це спроба через суд здійснити рейдерське захоплення заводу. Всю вину покладають на народного депутата, який колись керував цим підприємством, і через його фінансові махінації підприємство в боргах. Все з'ясовували наші кореспонденти. Новокаховський завод будівельних матеріалів під загрозою повного зупинення. На підприємстві звинувачують у своїх проблемах колишнього генерального директора, а нині народного депутата Івана Вінника. 2008 року він взяв банківський кредит на купівлю нового обладнання. Це майно він перепродав іншим своїм компаніям, а потім здав в оренду своєму ж заводові. А платити за кредитними зобов'язаннями припинив. Перейшли ефективні правочини, гроші по рахунках прогнали для створення враження щодо законності правочинів.
І тут же вигнали на рахунки підконтрольних осіб Івана Вінника. Після всіх цих махінацій завод залишився з боргом перед банком на 335 мільйонів гривень. Тодішні власники заводу відсторонили Вінника з посади. Завод збанкрутів, а всі його потужності викупила інша фірма – Energy Product. А банкіри й досі намагаються отримати свої гроші з Вінника як з поручителя. Відповідне рішення вже ухвалив суд Нової Каховки. Я дійсно є фінансовий поручитель по цьому кредиту. Я був розпорядником цих грошей. Та сплачувати борг Вінник відмовляється. Більше того, не дає працювати заводові, намагається відсудити обладнання та комунікації. Робить це через компанію свого помічника у парламенті Дмитра Васильєва. Подав аж 4 позови, щоб вибрати, за словами юриста заводу, потрібного суддю. 4 одночасно, змінюється тільки третя особа для того, щоб автоматична система розкидала по різним суддям. 3 судді, на яких попало до цього позову, відмовили в відкритті провадження у справі. Той суддя, яким існувала домовленість попередня, відкрив провадження. Провадження відкрив відомий суддя господарського суду Херсонської області Юрій Гридасов. Завод просив його відсторонити, мовляв, є зацікавленим. Але натомість суд арештував рахунки та майно заводу. Це було зроблено саме з метою, щоб коли підприємство не зможе працювати, таким чином захопити його фізично. Суддя Юрій Гридасов від коментарів відмовився і сховався від нашої камери в своєму кабінеті. Суддя не має права давати коментарі по справі до її вирішення. Це заборонено просто. Це буде підставою для або відводу, або скасування рішення. Тому прошу мене вибачити. А все ж таки, скажіть нам, будь ласка. Вибачте, я ж вам повідомив, я не можу давати коментарі. А серед робітників уже паніка. Люди бояться, що через судові з'ясування залишаться без роботи. Якщо я стану другим підприємством, це значить наші діти, наші жони, наші матері, отці, тому що у них пенсії теж дуже маленькі. Це все залишиться без грошей. Коротше, без средств существования. Зацікавлена у нормальній роботі підприємства і міська влада. По-перше, будь-які події навколо цього підприємства, вони нас тривожать, тому що підприємство є одним із таких великих платників податку. В першу чергу це податок з доходів фізичних осіб. Це десь близько до 200 тисяч в місяць. Це суттєво для поповнення міського бюджету. Тому будь-яка затримка в роботі цього підприємства – звичайно, буде певним чином недовиконання наших дохідної частини міського бюджету. Тим часом працівники заводу мають намір шукати захисту керівника ОДА. А Вища кваліфікаційна комісія найближчим часом перевірить законність дій судді Юрія Гридасова. Відповідну скаргу вже подали юристи. Олена Іванцова, Віктор Новіков. Програма «Вікна», СТБ. Мішеля Платіні втретє обрали за президента УЄФА, а у виконкомі організації, що курує футболом у Європі, вперше за 60 років не буде росіян. Термін повноважень у російського представника завершився, а нової кандидатури Росія не висувала. Одним із 7 членів виконавчого комітету УЄФА став почесний президент Федерації футболу України Григорій Суркіс. Це його повторний термін, він триватиме 4 роки. Нині у Відні триває конгрес Європейської футбольної спілки, який і голосував за керівництво організації. І президента, і виконком обирають за рік до проведення фінальної стадії Чемпіонату Європи з футболу. Він втратив майже все, але знайшов собі сили почати все заново. Переселенець із Донецька переїхав до столиці разом із власним баром. У столиці зробив повну копію свого донецького закладу. Пивниця одразу перетворилася на місце зустрічей донбасців, які обрали Україну. Тут вони не лише на якоїсь миті чувають себе як вдома, але й допомагають один одному. У донецький бар в Києві сходила Ірина Трабук. Вона міцно стискає в обіймах свою колишню ученицю, обидві з Донецька, і щойно зустрілися в центрі Києва. Я преподавала в студії танцю, з нею були нерозлучні на протяжении дуже багато часу. Це кафе було у нас і в Донецьку, тобто потім я знала, що тут недалеко є, вирішила прийти от з друзями. Цей бар – повна копія Донецького. Щойно відкрився у столиці, став місцем побачень донеччан. Дуже часто буває таке, що зустрічаються люди, які жили в одному домі. От він приходить з другого залу вечором, вход, о! Привіт. Господар Євген каже, вивіз із Донецька усе, окрім стін. Кожен стул, кожне крісло, барна стойка абсолютно, да, вона привезена абсолютно вся, навіть з книгами. Єдине, що міняли, це от
Ми брали буфет. Він годинами може розповідати про кожну деталь. Для них із дружиною це не просто речі. От та колекція табличок, які ми непосередньо привозили з путешествий. Це все своїми руками. Я красила ці стіни, я там создавали самі ті декори, та подружка моя шила ці куколки. Євген каже, перевезти бар з Донецька до Києва – це була найбільша авантюра в його житті. Так виглядав зал непосередньо там, в Донецьку, а це вже от як виглядав зал, коли ми все забрали, вивезли. У мене на весах було два варіанти – либо я все втрачаю, у мене нічого немає абсолютно. Либо я намагаюся це забрати. Що треба тікати, він зрозумів уже після першої атаки на аеропорт. У нас був дом, дом був в районі аеропорту. Тобто це поселок Октябрьський. І зараз у нас немає дому по факту. Ну, пряме попадання снаряду було. Я ні о чому не думала, тільки б, от, щоб сім'я була в місті. Я молилась, я дуже боялася, що нас або не пропустять, або щось случиться. Боялися, бо до столиці тікали разом зі своїм бізнесом. А таких зазвичай завертають. Це була не випустити бізнес з міста. Ми виїжджали за один день до виборів президента України. Маса була якихось волнень внутрі, в обществі, іменно в місті непосередньо. Ну і, відповідно, все це передавалось там бойовикам. Євген з родиною проскочили. Коли ми проїхали, то есть я готова була радуватися, біжати, кричати, танцювати. Тобто у мене от таке щастя. Раз так, значить, їдемо далі, життя якось продовжується. Вони почали усе спочатку, а згодом до столиці забрали і декого з персоналу. Офіціант, бармен і повар. Це три чоловіка, які працювали непосередньо в заведенні там. А на вільні місця взяли переселенців. Це Дарина. Вона працює у нас офіціант. Вона теж з Донецька. Ну, как бы изначально было, конечно, тяжело адаптироваться, вот. Но как бы спасает то, что здесь очень хорошие люди. Відвідувачі бару здебільшого земляки. Тут вони хоча б на якусь мить знову почуваються, наче в рідному і мирному Донецьку. Така ілюзія є, звісно, так. Я перший раз прийшов, я сів на те місце, возле носорога, який точно так же висів в Донецьку. Вони знову і знову говорять про болюче і радяться, як стати своїм у ще чужому місті. І вірять, що колись таки повернуться додому в український Донецьк. Ірина Драбок, Андрій Шурин, програма «Вікна», СТБ. День перемоги напередодні день вшанування пам'яті загиблих. 9 травня в Україні залишиться, натомість призначить нову пам'ятну дату. 8 травня – День пам'яті і примирення. Такий указ підписав президент України Петро Порошенко. Цей день встановлено поряд із днем 9 травня, який залишається державним святом. Адже внесок українців в перемогу над нацизмом визначальний. Це стосується і участі українців у Другій світовій війні, і втрат, які Україна понесла. За даними Інституту історії України, під час Другої світової загинуло від 8 до 10 мільйонів українців. На той час це була чверть нашого населення. І це все, що встигаємо вам розповісти більше о 22-й з Володимиром Бойком. І дякуємо, що з нами.